На трасі Афьон-Карахісар, що в Анталії, сталося ДТП, у наслідок якої загинули 8 людей та ще майже 30 отримали поранення. Їх негайно доправили до госпіталю. Рейсовий автобус, що прямував з Анталії до міста Ескішахір, за невідомих причин з'їхав з дороги та перекинувся. Правоохоронці приступили до розслідування, аби вияснити, що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди.